Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, сьогодні всіх турбує питання, яке широко обговорюється в пресі, експертами і так далі. Питання стосується обговорення можливого дефолту України. Питання, а чому взагалі виникло це обговорення? З чого воно взялося? Воно що, з повітря взялося? Ні. Воно взялося з того, що президент України, порушуючи Конституцію, спричинив кризу довіри до України. Довіри з боку інвесторів і з боку кредиторів. І так не вистачає грошей в економіці, а тепер ситуація ще додатково погіршилася. Так от Україні потрібен не дефолт, Україні потрібен економічний розвиток, залучення інвестицій, створення мільйонів нових робочих місць, як це пропонує Радикальна партія Олега Ляшка. Але з іншого боку, є люди, які стверджують, що Україні потрібна вічна співпраця з Міжнародним валютним фондом. Так це теж абсолютно помилкова, абсолютно хибна політика, яку проводив попередній президент Порошенко. І ми бачимо, до чого вона призвела. Це є результатом політики Порошенка. Бідність, масова еміграція, залежність від кредитів МВФ. Замість того, щоб вічно сидіти на цій кредитній голці, треба радикально змінити економічну політику, як пропонує команда Ляшка. Треба зміцнити власну промисловість, підняти власне виробництво. І це дозволить повернути кредити і Міжнародному валютному фонду, і іншим кредиторам. Не дефолт оголошувати, а розплатитися по боргах. Ті, хто кажуть, що це неможливо, не знають ні економіки, ні історії. Тому що Туреччина з 2003 року по 2013 в результаті нової економічної політики повернула до останнього центу кредити Міжнародного валютного фонду. А до того Туреччина 40 років набирала ці кредити. Найдовший в історії позичальник Міжнародного валютного фонду. Так от, у України насправді немає альтернативи, якщо ми хочемо бути успішною, заможною європейською країною. Немає жодної альтернативи. Тільки один шлях – розвиток власного виробництва, захист національної промисловості, розвиток підприємництва, залучення в економіку здорових грошей, інвестицій, а не чергових кредитів. І безумовно, ніяких дефолтів, а виконання власних зобов'язань, посилення, а не знищення інвестиційного іміджу України на міжнародній арені. Це дозволить підвищити заробітну плату і пенсії українцям. І не на відсотки, а в рази. І не один раз перед виборами, як робила попередня ганебна влада, а на регулярній основі. Будуємо успішну економіку, будуємо власну українську промисловість і повертаємо мільйони емігрантів до України. Нова економічна політика, яку пропонує команда Олега Ляшка. Дякую.